Напевно, кожен потрапляв у ситуацію, коли придбаний товар виявився неякісним. Проте що робити у такій ситуації, рідко хто поінформований. Хоча пильних городян, які обов'язково звертають увагу, наприклад, на виробника чи термін придатності товару, нині чимало. Продовольственные. Смотрю на состав, на фирму производителя. Пощупать можно. Магазин писала заявление, все по законодательству. Просила обменять в установленный законом срок или отремонтировать. Ну, в основном меняли и возвращали деньги. Когда возвращали, когда еще маленький был, диски были с играми. И? Вот такое, товары были некачественные. И как справлялись? Ну, возвращали, чек показывали и все. Я стараюсь избегать этих ситуаций. Ну, вообще бывает. На рынках особенно. Не в магазинах, а на рынках. Те, что берем, уже знаем. Те и берем. Я еще могу побороться за себя. А многие не могут. Каким образом? А как боретесь? А как? Я его просто возвращаю, чек не выкидывайте. Приходите и возвращаете. Проверяйте перед кассой, после кассы чек. Возвращаю в магазин, если действительно он испорчен. Взяли, вернули деньги. Получалось их возвращать? Нет, я на это время не тратила. Ну, было неприятно. Есть где-то отдел у нас в горисполкоме, насколько я знаю. Вот именно туда. Ну, кто любит ходить, выяснять отношения, может быть. Найперше, що потрібно зробити покупцеві – звернутися до продавця із чеком. У разі ж, коли у задоволенні претензії відмовлено, допоможуть фахівці відділу захисту прав споживачів. На офіційному сайті виконкому міськради є повна інформація, куди звертатися, за якими телефонами, розміщені зразки заяв та відповіді на понад 200 поширених запитань. У відділі захисту прав споживачів наголошують, кожен має право вимагати у продавця чи надавача послуг інформацію про виробника продукції, термін придатності чи виконання робіт, сертифікати якості чи інші документи, що підтверджують якість. Несмотря на то, що не мають права осуществлять проверки, у нас в відділ поступило з початку року більше 800 обращень. Що стосується продуктів питання, то 2% стосується продуктів питання. Будто би незначительний процент, але тим не менше, він є цей процент. Більше 63% це у нас поступило по непродовольственним товарам, 36% по услугам і 3% по качеству обслуживання, нетактичне поведення і так далі, і так далі. Тобто, несмотря на це, от к нам же прийшли обращення, ми їх розглядаємо, розглядаємо в пределах наших повноважень. Каким образом? Конечно, мы сразу разъясняем нормы законодательства и правил торговли нашим субъектам хозяйствования. И они, конечно, нормально реагируют и стараются вопрос урегулировать. Незабаром почне діяти новостворена Державна служба з питань безпечності харчових продуктів і захисту споживачів. За новими нормами підприємства контролюватимуть якість продукції вже на етапах виробництва. Штрафні санкції за порушення вимог законодавства значні, максимальні сягають 100 тисяч гривень. Таким чином, законотворці сподіваються стимулювати виробників та надавачів послуг до євроінтеграційного процесу постійного зростання якості.